Виділа сон Божа мати. Гоняться за її синочком, хотять його взяти, розіп'яти, за руки і ноги прив'язати, до Христа прибити, святу кров на землю пролити. Мати Божа уві сні застогнала, від сну очі відкрила. Прийшов до неї її синок. «Мати моя, ти спиш?» «Я не сплю. Я вижу, як ти, мій синочку, на горі стоїш між розбійниками. Ідеш, на собі хрест тяжкий, великий несеш. Ідеш між горами, між жидами. Вони твої руки розпинали, вони твої ножки цвяхами забивали». В неділю ранесенько сонечко заходить. Матір Божа між зірок по небу ходить. Синочка Христа за ручку водить. Привела на утренню, з утренні на всеношне, з всеношної на вечірню, з вечірньої до синього моря. На тім синім морі камінь лежма лежить, а на тім камені церква троглава стоїть. А в церкві тій троглавій престол, де престол стоїть, там Христос сидить, ножки опустив, головку склонив, молитву читає. Видить Петра і Павла і кличе їх. Павло Ісуса Христа просить: «Господи, на руках і ногах твоїх рани від цвяхів. Ти за всіх молитви читав і за всіх муки приймав». І каже йому Господь: «Не дивися на мої ноги, не дивись на мої руки. Беріть молитву і несіть її. Хто цю молитву вміє, нехай читає. А хто її прочитає і повторить, той мук не пізнає і у вогні не згорить. А хто слабий, встане і піде. І того більше ні одна біда не візьме. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віків. Амінь».